Вибір на користь стрілецького спорту Віктор Банькін зробив 16 років тому. Каже, надихнула його мати. Вона, за його словами, влучний стрілок. Сьогодні Віктор Банькін – чемпіон Європи і світу. Він кваліфікується на стрільбі з пневматичного пістолета. Здобути медаль на Кубку пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Кукси для спортсмена було принципово. Під його керівництвом він опановував стрілецьку майстерність, тож на змагання їхав за перемогою. Це спорт, і усі спортсмени хочуть здобути лише призові місця, тому викладаються на повну. Мені було не сказати, що дуже легко, але й не тяжко. Я їхав на змагання, вже приготувавшись, і розраховував лише на призові місця. Стати першим на цих змаганнях Віктор Банькін мав усі шанси. В фінал заходить лише 5 найкращих спортсменів по результату кваліфікації. Уже в фіналі ми починаємо з нуля. Здобув лише друге місце, трошки не вистачило мені останнім пострілом. Я був не такий влучний, як мій конкурент з міста Вінниця. Тепер Віктор Банькін готується до чемпіонату України зі стрілецького спорту. Він запланований на жовтень. Також спортсмен візьме участь у світових змаганнях. Та найбільше Віктор Банькін чекає на чемпіонат Європи, що відбудеться в лютому наступного року. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.